Було багато сьогодні дуже інформації з приводу того, і ми в цій студії вже починали говорити, дієві, недієві санкції світу, швидко, не швидко вони прийняті. Все ж таки маємо інформацію, яка важлива, та Сполучені Штати відмовляються від російської нафти та газу. Британія слідом також заявила про те, що нафта російської їм не потрібно. Наскільки це зможе стримати Путіна, якого ми вже сьогодні називаємо не просто вбивцею, та ми називаємо реально терористом, який прийшов на територію України вбивати наших дітей цілеспрямовано. До речі, вбивати не персонально, а вбивають, вистрілюють, скидують бомби російські військові. Про це теж треба казати. Це чиїсь батьки, чиїсь діти, але вони все одно це роблять. Але це персональна відповідальність Путіна, і ця персональна відповідальність, я переконаний, закінчиться для них трибуналом, і в тому числі на лавці підсудних буде також і Путін, який сьогодні репрезентує військову агресію і окупаційну владу на території України. Я переконаний, що ці заходи, які сьогодні демонструє і вчиняє Європейський Союз, Західний світ, Сполучені Штати Америки, вони обов'язково приведуть до краху путінського режиму. Чого вартує сьогоднішня заява прем'єр-міністра Японії стосовно того, що Південні Курили – це є територія Японії. І я розумію, що після такої заяви будуть ще жорсткіші санкції від країни, яка сьогодні входить в Велику Сімку. Що стосується Сполучених Штатів і Великої Британії, справді, сьогодні вони публічно заявили про те, що відмовляються від російської нафти. А ми розуміємо, що нафта і газ – це є номер один стаття доходів російського бюджету. Саме за це, за ці гроші вони будують танки, вони будують ракети, і саме за ці гроші вони вбивають українців. Але сьогодні також була заява Європейського Союзу, що він уже цього року хоче на 66% як мінімум відмовитись від російського газу. І я переконаний, що оці санкції, оцей тиск цивілізованого світу на Кремль, на путінський режим обов'язково приведе до його краху. Звичайно, нам би хотілося, щоб це було якомога швидше, тому що кожного дня ми платимо за російську війну, за окупацію Росії життями українських воїнів, життями цивільних людей, руйнуванням інфраструктури житлових будинків нашої країни. А я переконаний, що оця безпрецедентна допомога, яка сьогодні йде від цивілізованого світу, вона обов'язково допоможе Україні. Тому що сьогодні Україна отримає величезну фінансову допомогу. Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд, конкретні країни Європи, Сполучені Штати. Сьогодні внесено президентом Байденом в Конгрес допомога у 12 мільярдів доларів. Ми розуміємо, що це справді зміцнює фінансові можливості нашої країни і військова допомога. Я переконаний, що тут не будуть звучати в студії конкретні шляхи, але військова допомога кожного дня поступає в Україну. Військова допомога сьогодні надходить військові частини. І я переконаний, от був колега з Харкова, що в Харкові уже окупанта з завтрашнього дня зустрінуть несподіванки, такі, як його зустріли у Сумах, де вони вважали, що немає протиповітряної оборони України. А два винищувачі сьогодні їхні знайшли кінець якраз на Сумі. Одеса, Миколаїв, де сьогодні їхнє домінування в повітрі, що надзвичайно загрожує українським збройним силам, яке насправді наносить найбільший ущерб для нашої армії, для цивільних людей, воно буде покінчено. Крок за кроком. Нам би хотілося, щоб це було сьогодні вже і негайно. Але це буде.